Чому один з курортів Мексики стрімко втрачає популярність та як облаштували мобільну сауну? Про це та інше далі в нашому огляді. Мешканець Таліна так любить сауну, що змонтував її у своїй автівці. На реконструкцію витратив 2 тижні. У ній є усі зручності традиційної фінської бані. Дерев'яні панелі, термометри і дров'яна піч поруч з кермом. У парній вільно розміщуються 4 людини. Автомобіль на ходу, але господар не виїжджає на траси. В салоні бракує сидінь і немає ременів безпеки. Замість цього естонець дає своє ноу-хау в оренду таким самим любителям попаритися на природі за 75 євро на день. Новий вид динозаврів виявили у Бразилії. Вони жили на території країни понад 90 мільйонів років тому. Скам'янілі останки знайшли під час розкопок у штаті Парана на північному заході республіки. Кістки двоного хижака лежали на глибині в 1,5 метра. На думку фахівців, пересувалися вони, спираючись на один потужний палець, а інші використовували, щоб ловити здобич. Тварини, вочевидь, були не дуже великі, довжиною всього в 1,5 метра і важили не більше 15 кілограмів. Пісок на пляжі курортного містечка Пуерто-Морелос в Мексиці змінив колір з білого на бурий. Такого вигляду йому надали водорості, які викидають на берег хвилі Карибського моря. В останні роки такої рослинності стає дедалі більше. Нею вкрито 1000 кілометрів пляжів. Це тривожить туристів, а також інвесторів, оскільки зменшує привабливість відпочинку у цих краях. Наняті працівники та добровольці постійно прибирають гори коричневих водоростей, а власники готелів облаштовують огорожу в морі, щоб трава не потрапляла на берег.